«Ваша дволика дитина справді дивовижна», – сказала дволика жінка, цілуючи свого дволикого чоловіка по дорозі в їдальню. Я швидко поправила маску на своєму малюку, приховуючи його цілком нормальне обличчя, щоб він не опинився в меню, як його брат. Я заволала, вибігла з кімнати і крикнула: «Тату, я бачила величезного павука, можеш його вбити?» Я сподівалася, що чоловік, який стоїть у моїй шафі, не помітив, що я його бачила, і не зрозумів, що насправді я вдома сама. Насправді я розлучилася зі своїм чоловіком не через фотки цицьок його коханок на телефоні. Я розлучилася з ним тому, що вони не були прикріплені до тіл. Коли наш син народився мертвим, горе ледь не звело мою дружину з розуму, і вона продовжувала наполягати, що якби син відродився наново, то був би живий і здоровий. Я не думав, що вона серйозно, доки не знайшов її на кладовище, коли вона намагалася запихнути крихітний труп назад у себе. Коли в новинах оголосили, що серійного вбивцю спіймано, мій чоловік почав нестримно реготати. Після того, як я згадала всі його затримки на роботі, замовлення купи засобів для чищення на Амазон, усе стало на свої місця, і я теж почала сміятися. Я почув, як моя дитина шепоче: «Мамо, можна мені теж пити кров батька, коли я звільнюсь?» «Ну що, ти чув серцебиття?» – спитала дружина, коли я відняв вухо від її округлого живота. «Який сніжний день, татусю!» – сміялася донька, танцюючи на подвір'ї. Я всміхнувся і сьорбнув віскі, а попіл все продовжував і продовжував падати. За кілька днів після того, як почало дощити кров'ю, нарешті прийшов лабораторний аналіз. Ми з жахом дивилися на результати. ДНК точно збігалася з ДНК пасажирів рейсу, який зник 7 років тому. Гаразд, діти, як і планувалося, сьогодні ми вивчаємо анатомію людини. «Кохана, будь ласка, не роби цього!» – закричав батько, коли мати провела скальпелем по його животу. Вже майже Різдво, а мою доньку досі не знайшли. Я сподівався, що її собака натрапить на слід, але він завжди відволікається на сусідську компостну яму. Король шкодував, що дозволив своєму домашньому тигру бродити по палацу без нагляду. Коли він дивився на випотрошене і напівз'їдене тіло коханої, у нього виникало лише одне питання – що могло зробити таке з тигром? Я повністю вірю в концепцію карми. Якби вони були кращими в минулому житті, ті, кого я викрадаю, то не заслуговували б на те, що я з ними роблю. Тепер, коли ми одружилися, я переїхала до нього, можна спокійно обшукати його будинок. Якщо я знайду свою шкіру, то нарешті зможу повернутися додому. В нашій сім'ї пам'ятають минулі втілення, тому одного дня я розказала синові, що в попередньому житті я була маленькою дівчинкою, коли мене вбили. Він посміхнувся і відповів: «Які були шанси, що ми зустрінемося знову?» Після кількох місяців переслідувань я закатував і вбив його так само безтямно, як він вбивав своїх жертв. Я зневажаю серійних вбивць-наслідувачів, які не знають, як точно імітувати всі мої деталі. «Починайте зі 100 і рахуйте в зворотньому порядку», – сказав дантист. Втрачаючи свідомість, я побачив, як рука, що тримала дриль, пересунулася від мого рота до ока. Дивлячись, як вони готують мого батька до смертельної ін'єкції, я кричав на все горло: «Зупиніться! Мене вбив не він!» Дивлячись, як вона вовтузиться у вісні, я всміхаюся і думаю, як мені пощастило знайти справжнє кохання. Інші назвуть це випадковістю, але я знаю, що вона лишила крихітну щілину між шторами саме для мене.
Я не очікувала знайти замок блискавку під волоссям доньки, перевіряючи її на вощі. Я, звісно, не очікувала відчути її, коли потирала власну потилицю. На свій 21-й день народження я відкрила печиво з передбаченням, на якому було написано «Ти спиш». Відтоді я бачу цю фразу всюди – на дорожніх знаках, білбордах, харчових упаковках, графіті. «Все добре, моя хороша. Кров означає, що ти стала жінкою». Він був надто знесилений, щоб відчути біль між ніг, але встиг спитати: «Мамо, що ти зробила зі мною?» У дитинстві мій батько напивався і бив нас до напівсмерті. І тепер, коли я сам батько, я не торкнуся ні краплі алкоголю. Я хочу запам'ятати кожну секунду. Капітан різко зітхнув, коли повз пропливло ще одне тіло. «Увага! Повітряний контроль! Відбувається щось дуже, дуже погане. Твоя черга перевіряти, дитину», – кажу я дружині, яка повільно прокидається. Це найкраще, що я зміг придумати після 5 годин спроб зібратися з духом і сказати, що дитина була холодною та синьою під час останньої перевірки. «Зупинися, будь ласка», – благаю я, коли вона встромляє голку в мою шкіру. «Але ти обіцяв, що ніколи не залишиш мене», – каже вона, продовжуючи нас зшивати. Інопланетяни прибули до Землі з посланням миру та любові. В якості першого жесту доброї волі вони видалили з її поверхні людських паразитів. «Зроби це! Просто зроби це!» – шепотів я. «Боже, я обожнюю працювати на гарячій лінії для самогубців!» «Тато, чому мама завжди злиться на мене?» – запитує син із заплаканим обличчям, сповнений сумом і страхом. Вирішую, що настав час відкрити йому правду, і кажу: «Вона просто засмучена, що ти пережив пологи, а вона ні». «Вибачте, але я не вважаю, що потрібно збільшувати дозу нейролептиків», – сказав лікар, передаючи мені рецепт. «Без паніки, я теж це бачу», – написав він на зворотному боці. Два ока дивилися на мене крізь темряву, а потім зникли. «Ні, ніхто не вижив», – почув я слова рятувальника. Виходячи зі спальні рано вранці, я цілую її в лоба. Це, мабуть, найчистіша форма любові, яку можна собі уявити. Я обов'язково зачиняю за собою вікно, щоб вона не знала, що я там був. Моє горе перетворилося на шок, коли я дізнався, що череп моєї нещодавно померлої дружини збігається з профілем ДНК підлітка, зниклого у 1987 році. Решта її кісток збігаються з 6 іншими людьми, що зникли у той самий час. Я піднімався на Еверест десятки разів, але так і не досяг вершини. Я почав використовувати власні трупи як маркери шляху, намагаючись досягти вершини, перш ніж знову замерзну. Після років того, як ми з дружиною були змушені голодувати і жити в лісі голими, ми нарешті знайшли в собі мужність вкрасти трохи їжі в чоловіка, який нас мучив. Я відчув, як завмерло моє серце, коли голос потряс землю, промовляючи: «Адаме, що ти накоїв?»